Таймер включено. Час тренування юних боксерів пішов. Владислав і Микита спочатку біжать крос навколо свого будинку, потім розминаються. На майданчику виконують домашнє завдання тренера – фізичні вправи на поперечині із гантелями. Далі із гумовим амортизатором відшліфовують ударну техніку. Анна, мати юного боксера Владислава, задоволена. Виявляється, спортивну форму під час карантину можна підтримувати і вдома, каже вона. Нам дуже повезло, нам поставили цю площадку, поставили кілька тренажерів, на яких діти можуть займатися. Це і брусья, і лестниця, турнік. Він займається, тренується, тому що без цього ніяк спортсмену, тим більше такого рівня, в принципі, як він вже достиг, це дуже важливо. Теряється форма дуже швидко і відновлюється дуже довго і тяжко. Друга частина тренування проходить під наглядом тренера. Через відсутність спортивних стартів тепер є вдосталь часу на загальну фізпідготовку. У цьому плюс карантину, завіряє тренер. Ребята работали самостоятельно дома, то есть каждый день там, им давал задания, чтобы и они выполняли. Много было стартов, и как раз нам даже было на пользу то работа на УФП. Но карантин затянулся. А дальше пойдут старты, неизвестно, когда он закончится. Сейчас послабление пошло, начали собираться. Тренування ані на мить не припиняються. Вправи із м'ячем і біг з обтяженням, стрибки на скакалці і знову відпрацювання ударів вже у парі з тренером. Чотирнадцятирічний Микита зізнається, боксерського рингу і спарних партнерів не вистачає. Втім, на свіжому повітрі є свої переваги. Звісно, не вистачає. Ну, ми збирали там з друзями постійно виходити, теж тренуватися. Як була можливість, одразу виходили, а то як-то, ну, без спорту не то. Свіжий воздух і як-то на вулиці більш, ну, не те, що комфортно, свіжо, ну, і як-то більш естетично. Владислав на рік старший від свого колеги. Торік став бронзовим призером Чемпіонату Європи серед юнаків. Тепер мріє про золоту медаль Європейського форуму. Я хочу, звісно, виграти Чемпіонат України. И опять же таки поехать на чемпионат Европы и уже стать не бронзовым, а золотым призером. Мне нужно потянуть в первую очередь выносливость, то есть это бег, дыхание, потому что вот иногда не хватает. А так, в принципе, уверенность в себе и как бы победа в кармане. Обидва боксери – неодноразові чемпіони України. Цього літа вони планували поїхати на юнацький чемпіонат Європи. Проте тепер доведеться зачекати, поки знімуть усі карантинні обмеження. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кессер, Open News, телеканал «Відкритий».